В Одесі нещодавно відбулася презентація нової книги Віталії Бабущак, поетеси, що також відома як прозаїк, сценарист та викладач у Міжнародному гуманітарному університеті. У збірку поезії «За воротами раю» увійшло більше 100 творів молодого автора, а ось найвідвертіші з них вона зачитала своїм гостям у супроводі джазового піаніста Олексія Петухова. Вічність також має кінець. Так багато з часів Едему розлетілось людських сердець, а почалось із серця Адама. І так добре уже не було, як тоді, як нас з глини зліпили. Хай би й досі воно росло, хай би й досі ми голі ходили. Какие эмоции могут быть у меня? Конечно же, самые яркие, самые позитивные, как и публика, которая пришла на мою презентацию. Здесь замечательные люди, которые были, некоторые из них еще остались. И смотря на их лица, смотря на то, как у некоторых из них собиралась слеза в уголку глаза, конечно же, мое сердце разрывалось от радости. «За воротами раю» – друга збірка віршів поетеси. І якщо перша була більш грайливою та складається переважно з її студентських віршів, то друга більш доросла. До речі, до цієї збірки увійшли вірші виключно українською мовою. Задача нашого журналу – відкривати яркі і талантливі імена. І ми дуже раді, що десь около 4 років тому назад нам розказали, що в Одесі живе Віталія Бабущак, поетеса. Мы посмотрели ее стихи, нам они очень понравились. И мы очень рады, что мы впервые, то есть раньше всех, напечатали ее стихи на русском языке. А потом мы узнали, что она пишет прозу. Мы напечатали цикл ее рассказов. Потом напечатали ее повесть. А вот сейчас мы выпустили ее книжку на украинском языке. На презентацію збірки прийшло багато поціновувачів мистецтва. Підтримали Віталію Бабущак, у тому числі її колеги з Міжнародного гуманітарного університету, на базі якого успішно діє факультет мистецтва та дизайну. Навчаючись в Міжнародному гуманітарному університеті, студенти здобувають творчі професії. За їх словами, творчість поетеси пронизана надзвичайною тонкістю розуміння, глибинним знанням і мудрістю не по роках. Несомненно талантливая, несомненно многообещающая поэтесса. Я уверена, что она еще не сказала свое слово как сценарист в кино. Она начала свой путь в этом году как педагог и уже пользуется и вниманием, и интересом со стороны студентов. Мне кажется, задача художников, неважно, пишут они красками или пишут словами, но их задача – сшивать, а не разделять. Нас и так достаточно жестко разделяет жизнь, а вот в том числе и творчество на обоих языках – это очень важно. Мы вместе работаем на факультет дизайна и искусства Международного гуманитарного университета. Вот. Я знаю, что Виталия – моя коллега, она преподает сценарное мастерство. Вот. И однажды мы встретились на одном мероприятии, где она читала стихи, и я услышала это ощущение красоты, красоты звука, красоты слова, глубины слова, красота мысли, красота исполнения и красота самой Виталии. Вот, все слилось вместе, и это было каким-то для нас очень позитивным и в то же время очень важным уроком для того, чтобы мы поняли, что жизнь удивительна. І навіть от в цей день вона проявила себе самим удивительним образом. Вірші – це про пошуки щастя, про переживання за країну, про швидкоплинність часу, жіночої мудрості і кохання. Слухачі кажуть, що поетесі вдається говорити простими словами, про складне і важливе. На презентацію також прийшли починаючі письменники, аби отримати мотивацію творити далі. Віту я знаю давно, давно слежу за її творчеством, вона дуже...
современный, молодой и талантливый писатель и поэтесс. Я думаю, что у него большое будущее. Более интеллигентного, мягкого, красивого. И, знаешь, вот такое редкое сочетание в женщине. Красиво, умна, талантливо, современно. Это все можно сказать о Вите. Мне очень нравятся стихи, я очень люблю украинский язык. И так не каждый может на украинском языке читать красиво, но когда как это у нее получается, а еще и в сопровождении рояля, то это вообще было прекрасно. Варто зазначити, що письменницький талант оцінили також в українському кінопродюсерському центрі. Тому зовсім скоро може у прокаті з'явитися фільм за повістю молодої і талановитої сценаристки, поетеси та викладача.